Що добре для дорослих, чи завжди корисне дітям? Чотирирічну Аврору батьки годують лише фруктами, сирими овочами і забороняють дівчинці вживати м'ясо, рибу і навіть молоко. Її родина – сироїди. Це модне нині течія серед прихильників здорового способу життя. Наскільки таке харчування корисне для дитячого організму? І чи не зроблять забаганки дорослих інвалідом маленьку дівчинку? Відповіді у програмі стосуються кожного на телеканалі «Інтер» о 18:10. І нагадую ще раз, якщо ви теж готові поділитися своєю історією, стати героєм програми «Стосується кожного», пишіть нам на гарячу кнопку «Подробності.ua», адресу якої ви бачите на своїх екранах. І, можливо, саме ця розповідь змінить ваше життя.